Усіх вітаємо на телеканалі «Київ». Зараз 13-та, а це значить, що ми розпочинаємо свій день у мегаполісі. Адже ми наповнили наш ефір сьогодні важливою інформацією та корисними порадами. Тож будемо говорити про таке. Вшановуємо 74-ту річницю вигнання нацистських окупантів з України. Поговоримо про події, які передували цьому, та яке значення цей день має в нашій історії. В день аудіовізуальної спадщини дізнаємося, хто, де і як зберігає документи з зримої і звукової історії України, що дійшли до нас, до нашого часу у своєму оригінальному вигляді з середини 19 століття. А за прямі включення у нас сьогодні відповідає Людмила Пастушок. Куди вона сьогодні завітає, запитаємо у неї просто зараз. Людо, привіт! Тож, якою інформацією будеш ділитися з нашими глядачами сьогодні? Вітаю, колеги, вітаю, глядачі. Безумовно, сьогодні буде дуже інформативно і дуже позитивно, тому що я сьогодні побуваю на третьому форумі, дитячо-юнацькому форумі М18. Буде просто незабутньо. Я вже зараз перебуваю, але я поділюся інформацією зовсім скоро у своєму наступному включенні. Залишайтеся з нами, дізнаєтеся про все першими. Дякую тобі, чекаємо з нетерпінням. Скоро побачимось. А з наших сьогоднішніх сюжетів ми дізнаємося про корисні властивості кави, а також будемо готуватися до свята Хеллоуіну. Робитимемо ліхтар Джека. І на сам кінець розкриємо усі секрети фокусників. Буде цікаво, обіцяємо. І вже час передавати слово нашим колегам із СТН. Олександра Лутицька підготувала для вас добірку свіжих та актуальних новин. Вітаю в ефірі «Столичні новини». В озері у Дарницькому районі знайшли тіла двох дітей у вбивстві, підозрюють їхню матір. Після того, як у п'ятницю до поліції звернувся її колишній чоловік із заявою, що жінка забрала спільних дітей та зникла, її за орієнтуванням затримали в неадекватному стані неподалік від Чернігова. Дітей біля неї не було. Жінка розказала, що син і дочка пішли купатися на озеро. Правоохоронці й водолази одразу ж виїхали до водойми, однак пошуки дали результати лише сьогодні. В озері виявили тіла 6-річної дівчинки та 5-річного хлопчика. Проти їхньої матері порушили кримінальну справу за статтею «Умисне вбивство двох і більше людей». Їй загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Сьогодні відзначають 74-ту річницю вигнання нацистських окупантів із України. Під час німецько-радянської війни саме на території нашої держави відбулися ключові битви за визволення Європи від нацизму. Силами 4 українських фронтів, які налічували більше 2 мільйонів вояків із січня 1943 до жовтня 1944 року, відбулася низка наступальних операцій, що дозволили витіснити угорські та німецькі війська. Столиці вшанували загиблих воїнів сьогодні урочистим покладанням квітів до пам'ятних знаків і обелісків. Раніше ця дата мала назву «День визволення України від фашистських загарбників». Сьогодні Інститут національної пам'яті пропонує використовувати термін «вигнання нацистських окупантів з України», адже 28 жовтня 1944 року Україна не стала вільною державою, а свою незалежність отримала лише в 1991 році. Та зміна назви свята жодним чином не применшує героїчного подвигу українців. Ті безпосередні учасники, ветерани, які брали участь в визволенні Києва, вони боролися за місто, вони боролися за своїх рідних, за свої сім'ї і за майбутнє їхнє. І наш обов'язок – пам'ятати про це, наш обов'язок – шанувати їх, дякувати їм за нашу свободу. Будувати майбутнє можна тільки повністю щиро розповівши свою історію. В цій історії були різні сторінки. Були світлі, були темні, але так само, як не можна викидати, не можна виривати сторінки з книги, не можна викидати сторінки з історії. Вони в нас були, і ця сторінка у нас справді славетна. Ми тоді у складі тієї країни перемогли, найтяжче зло, яке знає на сьогоднішній момент людство, ми перемогли фашизм.
І до війни з Росією на Донбасі сьогодні бойовики окупаційних військ здійснили один обстріл у бік позиції Збройних сил України поблизу Авдіївки. Учора окупанти 15 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил, внаслідок чого один український воїн загинув. Незаконні збройні формування вели вогонь із мінометів калібрів 120 та 82 міліметри, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. ДТП з перекиданням сталося вранці на Кільцевій. Водій не впорався із керуванням та вилетів із дороги у кювет. Сильний удар припав на правий бік машини. У момент аварії, як повідомляє інформатор, в машині було троє людей – два чоловіки та дівчина. Вони самостійно вибралися з машини, а коли приїхали патрульні, відмовилися говорити, хто перебував за кермом. Внаслідок ДТП незначні травми отримала дівчина, її госпіталізували. Київ шукає альтернативу маршруткам. Про це розказав в ефірі нашого телеканалу «Мер Києва» Віталій Кличко. Він нагадав, що за останні кілька років для міста закупили 100 автобусів, більше сотні тролейбусів та 45 сучасних трамваїв. І на цьому не спинятимуться, адже замість їздити на маршрутках, люди обиратимуть комфортний громадський транспорт. Нам потрібно закуповувати сучасний громадський транспорт. Ті маршрутки, які знаходяться зараз в Києві, це і забруднення середовища, перевантаження доріг. На сьогоднішній день альтернатива цим маршруткам – це комфортний, великий громадський транспорт з низькою підлогою, з комфортними умовами, відкритий, сучасний, з Wi-Fi. Також метою на наступний рік очільник столиці назвав наведення ладу із паркуванням, що полегшить пересування містом та дозволить залучати інвестиції у будування паркінгів. МОН хоче запустити для вчителів онлайн-курси з протидії булінгу. У відомстві кажуть, що назбирали чимало методичних розробок та створили робочу групу, яка займатиметься об'єднанням усіх матеріалів для онлайн-курсу. За кілька місяців планують його презентувати. За даними ЮНІСЕФ, понад 60% дітей у світі віком від 11 до 17 років зіштовхнулися з булінгом у школі, а майже 25% стали його жертвами. А в навчальних закладах України тільки торік зафіксували понад 100 тисяч звернень до психологів, від учнів, учителів та батьків щодо цькування. Держслужба зайнятості запустила онлайн-платформу із профорієнтації. Її користувачам пропонують пройти, зокрема, тест на тайм-менеджмент, комунікабельність, уміння працювати в команді та стресостійкість. Зареєструвавшись на цій платформі та давши відповіді на усі запитання тестів, можна, не виходячи з дому, визначитися із новою професією, що затребувана на ринку праці. За статистикою столичного центру зайнятості, серед зареєстрованих безробітних 88% мають вищу освіту, то натомість на ринку є нестача робітничих професій. Наступного тижня під час осінніх канікул для малечі знову працюватиме казковий трамвайчик на Контрактовій площі. Із понеділка по п'ятницю з 11 до 13 години на дітей очікують лялькові вистави, майстер-класи, книжкові прем'єри, вікторини, конкурс читців поезії, аквагрим та інші забавки. Взяти участь у заходах запрошують дітей віком від 3 до 10 років. Організатори обіцяють, що нудно не буде нікому. Більше інформації про розклад читань та майстер-класів у казковому трамвайчику можна дізнатися на сайті «Київпастрансу». Завтра весь світ відзначатиме День боротьби з інсультом, аби навчити людей учасно допомагати під час судинної катастрофи. Адже від того, наскільки швидко буде надана медична допомога, залежить те, чи повернеться людина після інсульту до якісного та повноцінного життя. Так, у Києві завтра проведуть інформаційну кампанію «Упізнай інсульт». Із 8 до 13 години у фоє станції метро «Золоті ворота» розповсюджуватимуть листівки з симптомами недуги та покажуть театралізовану презентацію на цю тему.
І до кінця жовтня каяни вже традиційно матимуть можливість безкоштовно обстежитись на пересувному флюорографі. Перевірка легенів триватиме не більше 15 хвилин, а після обстеження усі охочі зможуть отримати довідку з результатами та кваліфіковану консультацію лікаря-фтизіатра. Завтра з 10 до 17 години пересувний флюорограф працюватиме у Деснянському районі, у 4-й амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, що на вулиці Лаврухіна, 6, а у вівторок перевірити здоров'я легенів можна буде у Дніпровському районі, у 2-й амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги «Русанівка» на вулиці Ентузіастів, 13А. Робота столичного метрополітену сьогодні може змінитися через проведення футбольного матчу на НСК «Олімпійський». Як повідомили у прес-службі підземки, після закінчення гри можливе обмеження на вхід до станції «Палац спорту», «Олімпійська» та площа Льва Толстого. Початок матчу між командами «Динамо Київ» та «Львів» о 17-й годині. І киян сьогодні запрошують відсвяткувати День автомобіліста на Подолі. На Контрактовій площі вранці відкрилася виставка різноманітних транспортних засобів. Аліна Матвійчук розкаже більше. Аліно, привіт! Розкажи, які машини презентують з нагоди свята та як розважають киян? Вітаю, студія. Дійсно, відзначати День автомобілістів та дорожників почали тут на Контрактовій. Ще самого рання, з 9-ї ранку, тут вже почали приїжджати та заполоняти Контрактову площу ретро-автівки. Тут досить великий спектр, дуже багато різних автівок, як і автобусів, так і військової техніки в минулому. Зокрема, вже 40 років, більше навіть 40 років, є традицією відзначати саме на Контрактовій площі День автомобіліста таким от з'їздом ретро-автівок. У програмі досить багато всіляких заходів, зокрема, якщо можете чути, це гуркіт моторів і гуркіт взагалі автомобілів та розривання шин. Такий запах на Контрактовій досить різкий, це горілі шини, адже ось там неподалік від метро Контрактової площі проходить ще й заїзди та ретро-раллі. Думаю, більш детальніше ми вам розкажемо у наступних випусках, тож дивіться і приходьте сюди, буде цікаво. Студія. Дякую, Аліно. Аліна Матвійчук із Контрактової площі. Там відзначають День автомобіліста виставкою ретро-машин. І у мене наразі все з новин. Ефір продовжать ведучі «Дня в мегаполісі» Аліна Солодка-Доля та Данило Дорошенко. Колеги, вітаю вам слово. Вітаємо тебе, Олександро. Сьогодні дійсно важливий день для нашої історії. Будемо говорити, зокрема, про цей день, 28 жовтня, з нашими гостями. Тож долучайся до нашого ефіру. Ну, а з тобою ми скоро побачимося. Рівно о 14:00 я ж продовжу готувати для вас свіжі випуски новин. До зустрічі. Будемо чекати, дякуємо. Ну, а наш ефір триває і побачимося вже за мить. Батьківщиною кави прийнято вважати провінції Кафа у Ефіопії. Звідти і з'явилася назва цього напою, але зараз варто відзначити, що зовсім мало людей регулярно п'ють саме справжню каву в зернах. Більшість віддає перевагу її рослинному аналогу. Винайшов такий вид кави швейцарський хімік Макс Моргенталлер. Звичайно, рослинну каву швидше і простіше готувати, але за смаковими якостями вона сильно поступається справжній. Крім того, доведено, що у такому вигляді напій містить велику кількість кофеїну. З цієї причини краще вживати каву в зернах. Вона корисніша і смачніша. Але взагалі про користь і шкідливість кави ходить дуже багато чуток. Тож давайте розставимо всі крапки над «і» у нашому наступному сюжеті. Її духмяний запах – спокуса для багатьох. Вранішня кава з бутербродом – запашний напій на обідній перерві з тістечком і ще одна порція перед сном. Для багатьох такий перелік став доброю традицією. Та ось стосовно цього напою існує дуже багато міфів, які ми зараз будемо підтверджувати або спростовувати.
Кожен ранок Ірини розпочинається із приготування улюбленого ароматного напою – кави американо. Цю смакоту жінка довго досліджувала і навіть встигла опанувати професію бариста. Тепер вміє готувати різні види кавових напоїв, які полюбилися і її сім'ї. Ранок вихідного дня починається з того, що діти вже просять: «Мама, приготуй какао смачний з високою пінкою, тато у нас полюбляє Flat White, двійний еспресо з пінкою молочною. Ну, а я починаю ранок з американо». За день, каже жінка, випиває 3 порції кави, але намагається це робити у першій половині дня. Все задля того, аби почувати себе бадьоро та енергійно. Заряджає мене енергією, я почуваю себе бадьорою, можливо, і якоюсь більш веселою. А так, кава ж додає нам ще в організм гормон радості, називають вчені. І справді, кава допомагає почувати себе жвавим впродовж дня. Адже у цьому напої міститься кофеїн, який сприяє вивільненню дофаміну – гормону гарного самопочуття, що тимчасово зменшує втому. А ще цей напій допоможе тим, хто хоче схуднути, бо зменшує апетит. Та для цього потрібно обирати зелену каву, виготовлену з необсмажених зерен. Допомагає втрачати вагу за рахунок кількості цукру. Однак це не стосується кави з молоком, оскільки тоді цей напій, навпаки, висококалорійний. Також кава допомагає піклуватися про клітини печінки, уникати захворювань цирозу печінки або жирових хвороб, а ще позитивно впливає і на інші органи людини. Кава, якщо невеликі порції даний день, то вона в деякій мірі запобігає хворобі Альцгеймера. Деяким іншим неврологічним розладам. Є там антиоксиданти, які сприяють, скажімо, нормальній роботі головного мозку, поліпшують, активізують його роботу. Однак всі позитивні наслідки вживання цього напою виникають при помірному її вживанні. За словами лікарів, каву варто випивати не більше 2 разів на день. І робити це потрібно в першій половині дня, оскільки кофеїн, що міститься у каві, має і зворотну дію – шкоду нашому сну. Також викликає звичку. Тому використовувати каву регулярно, як засіб для того, щоб підбадьоритися, не вийде. А ще шкідливо пити каву наче. Кава стимулює виробіток шлункового соку. Кава погано впливає на шлунок, взагалі на може викликати, скажімо, гастрит. Якщо багато пити, особливо надмірно смаженої кави, то вона дає додаткове навантаження на печінку і, ну, викликає, скажімо, напруження роботи печінки. Для тих, хто захоплюється цим напоєм, лікарі рекомендують робити невеличкі перерви вживання, аби кава дійсно позитивно впливала на ваш організм. Ідеально пити цей напій 2-3 рази в тиждень. І не варто забувати про корисні властивості, що містяться в інших напоях. У 17 столітті Людовик XIV видав указ підготувати навчальну бібліотеку римської та грецької класики, але попередньо очистити її від непристойностей і адаптувати до дитячого сприйняття. Все для того, аби його син міг читати якісну і хорошу літературу. Однак книг виявилося так багато, що робота була завершена аж через 28 років, коли у його сина були вже власні діти. Тепер обробка будь-якої інформації не займає стільки часу. Більше того, сучасні діти вже самостійно фільтрують контент, який до них кожного дня надходить. Дуже приємно спостерігати тенденцію, що молодь стає свідомою, а підлітки все частіше замислюються над своїм майбутнім. Ось хоча б взяти учасників 3-го Київського дитячого юнацького форуму М18. Менше 18 ми можемо більше. Вони точно знають, чого хочуть від життя і вже роблять перші кроки до реалізації своїх грандіозних планів. А усі подробиці вже знає наша колега Люда Пастушок і готова поділитися з нами свіжою інформацією з форуму. Люда, вітаємо тебе! Що ти вже встигла дізнатися? Вітаю, колеги, вітаю, глядачі. Так, дійсно, правильно ви запримітили. Безпосередньо тут зібрані, згуртовані усі однодумці, діти, які прагнуть жити у європейському місті, у європейській, у справжньому європейській країні. Зараз я перебуваю у Київському палаці дітей та юнацтва. Саме тут сьогодні відбувається цей захід. Це третій форум дітей, власне, М18, який зараз відбувається. Тут просто
згуртувались тут понад більше тисячі талановитих і безпосередньо ідейних дітей, школярів віком від 11 років. А зараз поруч зі мною директор департаменту освіти і науки Олена Фіданян. Пані Олено, позаду нас відбуваються вибори сьогодні. У нас ЦВК справжнє таке. Розкажіть про це, що відбувається позаду нас і безпосередньо про цей захід, який же відбувається втретє у Києві. Я хочу зазначити, що дійсно для дорослих тут зібралися діти, але вони зібралися під гаслом «Ми можемо більше». І ці діти точно зможуть більше. Вибори, які за нашою спиною відбуваються, це вибори політичних партій, реальних, які на сьогодні є в Київській міській раді. Діти обирають, кого б вони дійсно хотіли бачити в раді. Але для того, щоб вони, на них не тиснула назва бренду партії, партії названі дуже просто А, Б, В, Г. Діти до цього вивчили програми, порівняли і тепер голосують за перші букви алфавіту українського. Для чого ми це робимо? Тому що через рік, а ми такий форум проводимо втретє, коли ми будемо проводити його в четверте, будуть відбуватися реальні вибори до Верховної Ради. Ми зможемо провести повторні уже офіційні дитячі вибори з офіційними назвами партій. І побачимо, кого обере молодь, які менше 18. Безпосередньо це один із етапів. Окрім того, що сьогодні мали змогу учні спілкуватися із депутатами, також пропонувати свої ідеї і ті, які, зрештою, за три роки які вони пропонували і вдалося реалізувати багато. Не тільки це відбувалося зранку, воно продовжує відбуватися. Тільки що ми з вами почули оголошення, що після маленької перерви відбудуться наступні локації. Мені дуже тішить, що певна локація говорить про інтелектуальні здібності, про крутих дітей. Тому запрошуємо подалі на локації, де діти ставлять дуже серйозні питання депутатам діючої Київради. Скажіть, можливо, нашим глядачам, які теж вирішили прийти чи сьогодні долучитися до заходу, коли можна ще до котрої години приходити? І, можливо, як взяти участь у наступному форумі? Справа в тому, що цей форум триматиме до 16-ї години, і так відбувається щороку. І у нас сьогодні є спеціальний гість. Діти написали звернення самі, ми в цьому не беремо дорослі участь. І запросили до себе на форум Святослава Вакурчака. То ми очікуємо на Вакурчака у 14 годині 30 хвилин. Окрім того, тут дійсно просто бачите, наскільки бадьоро, тобто тут і діти відвідують різноманітні майстер-класи, також інтелектуальні ігри, все для них. Тому, якщо бажаєте, можете ще до 16 години приходити і долучатися. Дякуємо тобі, Люда, чудова ініціатива і добре, що такі події відбуваються у нашому місті. Нагадаю, що наша журналістка Люда Пастушок щойно наживо розповіла, як проходить третій Київський дитячо-юнацький форум М18. Менше 18 ми можемо більше. Сьогодні, 28 жовтня, Україна вшановує 74-ту річницю вигнання нацистських окупантів із України. Тоді у далекому 1944 року було звільнено останній населений пункт на Закарпатті. Вигнання розпочалося у кінці грудня 1942 року і тривало майже два роки. Це був великий крок у бік незалежності, однак після цього Україна ще не стала вільною державою. Тож поговоримо про значення цього дня, 28 жовтня, для української історії з нашим гостем. До нашої студії сьогодні завітав історик, науковий співробітник Центру досліджень визвольного руху Ігор Бігун. Вітаємо вас, пане Ігор. Вітаємо. Добрий день. Давайте поговоримо, такий здійснимо невеличкий екскурс у минуле. Які події передували ці події, головні? Власне, в кінці 1942 року тривала всім відома Сталінградська битва. Так. І Сталінградська битва – це, ну, власне, перемога в цій битві призвела до такого докорінного перелому в ході Другої світової війни на Східному фронті. Тобто Червона армія здобула наступальну ініціативу, відповідно, німецький вермахт почав відступ. І, власне, в ході контрнаступів цієї Сталінградської битви війська Південно-Західного фронту Червоної армії знову повернулися в Україну, війшли на територію
сучасної Луганської області в грудні 1942 року. Ну і так з цієї події почалося, власне, і вигнання нацистських військ з території Української РСР. Два роки тривало вигнання нацистських окупантів з території України. У скільки етапів воно відбувалося? Можна виділити такі етапи. Перший етап до березня, квітня 1942 року, починаючи від грудня, Червона армія ще наступала, однак німецькі війська мали ще достатньо сил для того, щоб ставити потужну оборону і здійснювати контратаки. Далі літній етап воєнних дій – це були здебільшого позиційні бої, і які завершилися битвою на Курській дузі. Це ще один такий важливий, просто поворотний пункт в Другій світовій війні в Європі. І, власне, внаслідок розгрому вермахту в битві на Курській дузі в серпні 43-го року Червона армія змогла вигнати нацистів з міста Харкова і таким чином розпочати свій наступ до лінії Дніпра. І ось ця битва за Дніпро, тобто серія наступальних операцій, це була от одна із таких, один із теж наступних важливих етапів у вигнанні нацистів з України. Пане Ігорю, у мене наступне, знаєте, склалося таке запитання. Чи добре були озброєні, оснащені саме лави Червоної армії, ну, для того, щоб давати, все ж таки, ми знаємо, що нацистська армія, вермахт мали технічні засоби, би досить потужні. От розкажіть трішки детально про цей аспект вигнання. Ну, власне, там регулярні кадрові частини були забезпечені Червоної армії, але в ході цих кривавих, надзвичайно кривавих боїв вони несли великі втрати. Тому Радянському Союзові доводилося мобілізовувати просто найбільш широкі резерви для поповнення. І робилося це, ну, теж в досить жорсткий спосіб. Власне, військові частини, які вступали на територію України, отримували дозвіл прямо от мобілізовувати людей безпосередньо. От зайшли в село, які зайшли в місто, і мобілізовувати чоловіків, там просто здатних носити зброю, прямо в свої лави, з мінімальною підготовкою. Тобто бувало, що брали там 16-17-річних юнаків або людей там прямо пенсійного віку, і їх, ось які бої тривали ось без перестанку, то їх прямо, от, можливо, там, після кількаденної підготовки кидали в бій, часто необмундированих, часто або дуже мало зброї було, і такі солдати дістали народну назву там, «чорна піхота» або «чорносвиточники», і вони несли просто колосальні втрати, тому що підготовки в них було або не було, або вона була мінімальною, зброї досить мало було. Ну і ось через це дуже багато їх загинуло саме от під час наступу до Дніпра, під час цієї битви за Дніпро. Ну, у цьому так, головна трагедія полягала. От просто, чи є статистика, скільки загибло тоді українців? Власне, є статистика загиблих військовослужбовців за от 43-44 роки і раніші роки, то це в середньому, ну, тобто різні є цифри, в середньому це 3 мільйони військовослужбовців Червоної армії, які були вихідцями з України. Ну, відповідно, близько 70% з них були етнічними українцями. А в мене, знаєте, склалася така дещо сумна думка, що чорносвиточники з'явилися в результаті таких, знаєте, дій як помсти, чи це некоректно було б сказати в контексті історичної значимості от саме цієї події, коли мобілізація приходила примусово, тобто прийшли люди зі зброєю і сказали «ідіть воюйте». Ну, це явище вперше ще з'явилося на території Росії, там, де тривали ще бойові дії. Але в Україні дійсно воно набуло такого масового явища. І дійсно ті там офіцери, які здійснювали цю примусову мобілізацію, часто керувалися мотивами, що, мовляв, ті люди були в окупації, поки ми там воювали, вони були в окупації, значить, вони повинні змити цю ганьбу кров'ю.
Бували такі настрої, зокрема, їх фіксував навіть у своєму щоденнику відомий режисер Олександр Довженко. Він дуже переживав ці всі події, і, зокрема, у своєму щоденнику він навіть наводив такі вислови, які він почув там у спілкуванні з якимись воєначальниками. Або свідками тих подій. Або свідками. А коли було звільнено останній пункт від нацистських окупантів, і що це було за місце? І чому, можливо, саме це місце було звільнено в останню чергу? Це була територія Закарпаття, сучасної Закарпатської області. Власне, Червона армія проводила східно-карпатську наступальну операцію у вересні-жовтні 44-го року. І в результаті цієї операції, от в кінці жовтня, там 26 жовтня, захопили Мукачево, 27-ме вигнали нацистів з Ужгорода, 28 жовтня радянські війська вже билися в місті Чоп. І, власне, вони вийшли на оцей південно-західний кордон сучасної України, ну, який з тих пір залишався непорушним. І таким чином ось ми можемо сказати, що саме тоді от нацистів вигнали от з України в сучасних її кордонах. Ну, правда, бої там ще тривали на тому кордоні ще кілька тижнів. Тобто ми можемо сказати, що фактично вигнати нацистів змогли десь в кінці листопада, чи ні? Приблизно. Але навіть тоді Україна не стала вільною державою. Остаточно не стала. Коли це, ну, які потім були події, можливо, ну, взагалі, це був великий крок у бік незалежності, так? Але ще потрібно було багато чого зробити для того. Звичайно. Що маємо для себе з'ясувати і запам'ятати назавжди? Яке значення це має день для нас, українців, для сьогодення і у розрізі історії? Ну, власне, з України було вигнано одного з найжорстокіших її окупантів, нацистський окупаційний тоталітарний режим, який спричинив до смерті, загибелі мільйонів українців. І, ну, власне, Україна сукупно з військовими і цивільними втратами втратила до 10 мільйонів людей, це включаючи навіть ненароджених. Ось. І, власне, те, що українці змогли поставити опір нацистським окупантам, це, ну, власне, говорить на користь нашого народу. І інший урок, який ми маємо винести, це те, що, ну, насправді за нас ніхто не подбає, якщо ми не будемо дбати самі, тому що, ну, ми бачимо на прикладі Другої світової війни, що оскільки боротьбу проти німецької окупації в основному, ну, очолювала радянська держава, в склад якої входила Україна, тому і радянське партійне керівництво і державне керівництво керувалися не стільки українськими інтересами, скільки своїми власними інтересами за рахунок інтересів України. Ну, і, зокрема, ці примусові мобілізації, чорна піхота, про яку я згадував, вони ж, їхня функція була в тому, щоб дати військам найбільше поповнення, щоб скоріше вийти до Дніпра, зламати німецький наступ. Тобто, це було в інтересах радянського керівництва, але ті колосальні втрати, які понесла Україна, це не було на користь України. Дякуємо, що поділились з нами такою важливою інформацією і нагадали те, що ми маємо ніколи не забувати. Я нагадаю, що сьогодні вся країна вшановує 74-ту річницю з дня вигнання нацистських окупантів з України. Говорили про важливу дату 28 жовтня. У нашій студії сьогодні був історик, науковий співробітник Центру досліджень визвольного руху Ігор Бігун. Наш ефір триває, скоро будемо зустрічати у нашій студії нових гостей. Попереду на вас чекають цікаві сюжети та практичні поради від наших колег. Дякуємо, що залишаєтесь разом з нами, а далі для вас спеціально цікаві новини. Стартап
проекти вчених з Вінниці та Сум здобули перші місця у міжнародному конкурсі стартапів, який проходив у Копенгагені. Проект сумських винахідників пропонує вирішення проблеми забруднення навколишнього середовища пластиковими відходами. Так вчені розробили екопакування для харчових продуктів, яке надалі можна використовувати як органічне добриво. І вже під час конкурсу ідея українських дослідників зацікавила потенційних інвесторів з Португалії, Єгипту і Данії. А от учені Вінницького університету презентували технологію подрібнення сипучих речовин до розміру часток від 5 до 50 мікрометрів, що в 5 разів тонші за людську волосину. І, до речі, наші вчені вибороли перемогу серед представників, уявіть собі, 70 університетів з більш як 40 країн світу. От такі молодці вони, і ми вітаємо їх, пишаємося ними. І від таких новин світу переходимо до новин України та столиці, зокрема. У Києві поступово оновлюють громадський транспорт, розповів очільник столиці Віталій Кличко в інтерв'ю нашому каналу. За його словами, саме комфортний громадський транспорт з низькою підлогою, вай-фаєм є чудовою альтернативою маршруткам, які наразі пересуваються містом. За останні роки було закуплено 100 нових автобусів, більше сотні тролейбусів, 45 сучасних трамваїв. Крім того, наступного року міська влада зробить усе, аби навести лад із паркуванням у місті. Це зможе облегшити пересування містом, це перше. Зробити можливим інвестування в паркінги, де можна залишити автівку, і це також додаткове надходження в бюджет нашого міста. Аварійні бригади «Київтеплоенерго» повністю замінюють мережу під час ліквідації пошкоджень, аби уникнути повторних інцидентів. На цьому наголосив заступник КМДА Петро Пантілєєв. За його словами, із початку відновлення гарячого водопостачання аварійні бригади ліквідували 763 пошкодження тепломереж. За цей час замінено майже 5 кілометрів мереж. Наразі кількість пошкоджень зменшується. Крім того, комунальники одразу виконують роботи із благоустрою. Зазначимо, що сьогодні до опалення підключено 90% житлових будинків. Будинки ОСББ, ЖБК, відомчі та інвестиційні будинки підключені на 50% за індивідуальними заявками. В Оболонському районі облаштують новий бюветний комплекс. Згідно розпорядження КМДА, бювет розмістять на вулиці Йорданській, 11. Глибина свердловини сягатиме 272 метри. Здійснити роботи планують протягом року. Комунальне підприємство «Київводфонд» вже розробило необхідну проектну документацію. Сьогодні у зв'язку з проведенням футбольного матчу на НСК «Олімпійський» можливі зміни в роботі київського метрополітену, інформують в комунальному підвідомстві. Відтак, після завершення матчу можливе обмеження на вхід пасажирів станції Палац спорту, Олімпійська та площа Льва Толстого. Відповідні обмеження запровадять з метою належного перевезення вболівальників. Лічені дні лишаються до святкування найстрашнішого та водночас найвеселішого свята в усьому світі – Хеллоуіну. До нас це свято прийшло порівняно нещодавно, але вже має своїх прихильників, які перевдягаються в містичних страхітливих героїв і влаштовують тематичні вечірки з моторошною на вигляд смакотою. А головним атрибутом свята є всім відомий ліхтар Джека, який зазвичай роблять з гарбуза. Так, зловісний гарбуз, який, як заведено вважати, допомагає відганяти всіх злих духів від будинку. Як зробити такий ліхтар, дізнаємося з наступного ж сюжету. Веселі куметні для дитячого свята, похмурі страшні для дорослої вечірки. Будь-яке відзначання Хеллоуіну рідко обходиться без традиційних гарбузів-підсвічників. Створення кумедних монстрів – також ритуал. А ще чудова нагода зібратися всією родиною. Плоди слід обирати ідеальної форми й кольору – жовто-гарячого. Бажано з не надто товстими стінками, аби легше вирізалося. Спершу майбутні ліхтарі Джека потрібно добре протерти ганчіркою. Далі намалювати маркером очі, носа й рота. Найліпше заздалегідь підготувати трафарет. Ідеї персонажів підкаже фантазія або ж інтернет. Важливо подбати про верхній отвір, аби виходив дим і гарбуз не почав підгорати. Нижній також не завадить. Під нього зручно ставити свічку. Для початку нам потрібно зрізати шапочку. Ми зрізаємо шапочку
обережно, такими рухами проколюємо, працюємо з ножем. Краще в цьому випадку нам брати маленький ніж. Маленьким ножем також зручно вирізати очі й рота майбутньому веселому страховиську. Довгі ножі потрібні для нашої шапочки, щоб зрізати легко і просто нашу шапочку, довгий ніж. Так, і такий середній ніж, невеличкий, ним ми можемо вирізати вже готові зуби із м'якоті. Знявши шапку гарбуза, слід ретельно почистити його всередині, вийняти м'якоть та насіння. Для цього Наталія покликала своїх маленьких помічниць. Дуже подобається ця справа. Я вирізаю вже не перший раз. Я пам'ятаю, на той Хеллоуін я зразу після школи пішла до бабусі. Ми почистили гарбуз та вирізали його, поставили туди свічку, а з іншого всієї м'якоті зробили пиріг. З цих гарбузових насінь можна зробити дуже смачне масло. Найзручніша для вирізання та міцності товщина стінок – приблизно 2,5 см. У тих місцях, де збираєтеся прорізати отвори, зсередини бажано зробити стінки тоншими. Чистий від м'якоті, ми повинні його змазати оливковим маслом, щоб не було запаху. Адже такий реквізит у нас буде стояти вдома чи десь в приміщенні, в офісі, близько тижня. Зуби для помаранчевого монстра можна як вирізати разом із ротом, так і вставити, наколовши порізані трикутниками шматочки стінок. Для більшої страхітливості великому гарбузовиську кладуть до рота меншого гарбузика. Півгодини і один гарбуз готовий. А от вигадливі візерунки доведеться вирізати чи не півдня. Головне, аби результат вражав, а свято вдалося. Ми всі знаємо, що до культурної спадщини належать не тільки творіння архітектури, монументальної скульптури та живопису, а ще й документи з Римою звукової історії. І саме учора, 27 жовтня, ми відзначали Всесвітній день аудіовізуальної спадщини. Тому до нашої студії ми запросили Владислава Берковського, директора Центру державної кіно-фотофоноархіву України імені Пшенічного, аби дізнатися, які ж вже ці матеріали там зберігаються і що у вас є цікавого. Доброго вітаємо. Дня. Вітаємо вас. Скільки експонатів у вашому архіві? Ну, у нас не говорять експонати, в нас кажуть одиниці зберігання. Одиниці зберігання, Одиниці зберігання. Понад півмільйона одиниць зберігання, які відображають історію України, починаючи з середини 19 століття і фактично до сьогоднішнього дня. Починаючи від зображень ще на скляних пластинках, від аудіозаписів на воскових валиках, від першої кіноплівки, ну і завершуючи вже цифровими носіями, які на сьогоднішній день. Мали змогу поговорити до початку ефіру, і пан Владислав зазначив, що це не така велика кількість. Хоча нам, здається, півмільйона – це дуже велика цифра. У порівнянні з іншими, можливо, країнами, наскільки це багато одиниць зберігання? Ну, насправді це не багато. Давайте вважати те, що територія історією України прокачувалися неодноразові бурливі військові та події, потім політичні події, коли спеціально цілеспрямовано політично нищилося наша пам'ять. Це в нас і 20-ті роки, і 30-ті, потім повоєнний період, потім 70-ті роки. Врешті-решт, на початку 90-х теж масово нищилося. Якщо порівняти з іншими країнами, з тою самою Японією, або з країнами, які вже ближчі до нас, там сам Польща, візьмемо Чехія, то, звичайно, що в них більше збереглося, вони більше по об'ємах зберегли. Якщо в нас півмільйона, трошки більше, ніж півмільйона одиниць зберігання, то, наприклад, в тій самій Польщі можемо говорити про більше 10 мільйонів одиниць зберігання, які в них є. І для порівняння вже візьмемо там Японію чи Сполучені Штати, там розмова йде вже до сотні мільйонів одиниць зберігання. Ну, от, ви зараз розповіли, що у вас є там воскові валики. Скажіть, будь ласка, а як от оцифровується це? Яка у вас є техніка така, якої просто немає ніде в світі, якою ви ще досі продовжуєте користуватися для того, щоб зберегти оці всі? Ну, як нас кажуть, ви просто відразу по болючій мозолі пройшлися у нас. А, ну бачите як. Насправді, оцифровка – це є на сьогоднішній день одне з обов'язкових вимог, яка стоїть. Тому що метою оцифровки є не лише збереження, як дехто подумає, а в першу чергу –
донесення і оприлюднення, можливість використання більшою аудиторією, з одного боку. З другого боку, звичайно, від держави, тому що ми державна установа, вимагається постійне фінансове вливання, постійна фінансова підтримка, тому що техніка не стоїть на одному місці. Ну, звичайно. Вона постійно рухається вперед. І якщо... Ще візьмемо 10 років тому було достатньо, візьмемо роздільчості 500 на 700, то вже на сьогоднішній день телевізія хоче і 2, і 4К, і вже переходить аж на формат 6К. Щодо нашої техніки, звичайно, ми, скажімо так, нас насправді не дуже дотримуємося стандартів, тому що не встигаємо, скажімо, до ними. Вони швидше, ніж ми можемо рухатися вперед. Але з другої, це з одного боку, але з другої сторони, в нас на використанні є техніка, яку, ну, навіть вже і в музеях мало де побачити, але вона ще робоча, саме цікаво. Головне, що вона робоча. Так, вона в робочому стані знаходиться. Пане Владиславе, от у мене, знаєте, народилося наступне. От за яким принципом хто вибирає, от що ви маєте архівувати, що ви повинні зберегти у себе? Це яким, чи от механіка, як вона відбувається? Ой, да, насправді, питання, про яке потрібно говорити десь на протязі 2-3 годин. Але я спробую так коротенько, хоча б механічно, схематично. Саме основне, щоб це відображало подію, якщо ми говоримо про подію, або відображало епоху. Тобто, і це насправді дуже складна робота, складне навчання, тому що в нас це називається експертиза цінності. От, власне, сама назва, да, експертиза цінності. Фактично, архівіст бере на себе таку... відповідальність. Відповідальність, да, насправді дуже велика відповідальність, тому що саме від архівіста залежить то, якою ми будемо бачити історію в майбутньому. Тобто, наші нащадки, як вони побачать. Мало хто про це говорить, але... Теперішня історія пишеться не нами, а пишеться нами архівістами. Так. Тому що те, що ми приймемо на зберігання, те, що ми збережемо, саме таким чином зможуть побачити наші нащадки теперішні дні. Ну, ми можемо навіть побачити і зараз. Нашим глядачам сьогодні пощастило, тому що маємо кілька відеоархівів. Так. І я пропоную переглянути прямо зараз. А ви, будь ласка, прокоментуйте. Що, ну, ми бачимо? Власне, в даний момент ми бачимо одні з найраніших записів, які в нас збереглися. Так. Це запис польоту авіатора Уточкіна. І підібрали ми його саме за тим, що зверніть увагу, і наші телеглядачі можуть звернути увагу, власне, кольори епохи. Одіж, зверніть увагу, дітки, як вдягнуті. Військові. Жінки. Так, убрання такому. Чоловіки і військові, і цивільні. Тобто, власне, чим є аудіовізуальний будь-який документ, це в першу чергу відображення епохи. Тобто побачити подію і те, що знаходиться поза межами події. Тому що кожен кадр, він в собі зберігає якусь інформацію, починаючи від історії моди до історії поведінки, історія техніки. Врешті-решт, і тло теж можна, тому що це і архітектурна спадщина, та, якої вже на сьогоднішній день немає, але, власне, кінокадр дозволяє зберегти, рухомо побачити. І чим різниця від фотокадру? Тим, що фотокадр – це статичне зображення. Так. А, власне, у відео ми можемо побачити рух емоцій, як людина посміхається, як вона реагує на ті чи інші речі. Знову ж таки, це все пам'ять. А що це за місце? Що ми бачимо зараз? Зараз ми перейшли вже до Києва. До Києва, так. Да, це зображення Києва, класичне зображення. Поділ. Так, звичайно. Це Поділ. Власне, це все зображення до 1917 року. Це відома повінь в Києві, яка відбувалася. Ну, власне, зображення Подолу, зображення старої частини Києва. Хрещатик. Хрещатик, який не зберігся. І, власне, тільки ось на цих кадрах ми можемо побачити то, яким він був. А хто до вас, можливо, звертається за ось цими архівами? От, наприклад, зараз часто знімають історичні документальні фільми або навіть художні. Чи звертаються до вас? Дайте, будь ласка, нам відеоархів, щоб ми подивилися, як це все виглядало насправді. Ну, власне, у нас одним з основних користувачів, тобто, я би так скажу... Хто ваші користувачі? Да, до речі. Понад 80%.
років це, власне, кіноіндустрія так. і телеіндустрія. Так. Тому що, власне, на основі кінохроніки будуються відеоряд, будуються документальні кіно, інші телепередачі історично, і не тільки історично, і художні фільми угу. теж використовують кінокадри. Тому що, я навіть скажу з простого речей, знайти час на те, щоб виїхати, наприклад, на Дніпро і знайти той момент, коли по Дніпрових Дніпро дає такі маленькі, легенькі хвильки. Це насправді дуже великий час потрібно і кошти. Але ми знаємо, в яких фільмах колись уже було зафільмовано це. Так. Власне, ці секунди вирізаються і використовуються в інших фільмах. Тобто, ну, не буду називати, які фільми, да? але в більшості фільмів, з яких, і особливо, які зараз вийшли на сьогоднішній день на екранах, використовується хроніка, яка була знята іншими. Пане Владиславе, дивіться, є наступне запитання. От ви сказали, що користуються телевиробники, кіновиробники, так. А от, наприклад, звичайний українець, такий, як я, можу прийти до вас, до вашого архіву і звернутися і попросити, ну, а можете мені там щось показати? От, наприклад, якщо я чимось цікавлюсь. Звичайно. Доступ до архіву мають абсолютно всі. В останні, скажімо так, бо в нас зараз на сьогоднішній, до сьогоднішнього дня, я буду так відвертіше казати, в нашому суспільстві існує така от теза про те, що от в архівах щось там є засекречено, так. щось не видається, щось таке таємне. От. Насправді ні. Останні, власне, те, що було з обмеженим доступом, воно було у 88-му році, з того моменту, коли зняли грифи обмеження, з того моменту у нас немає документів з обмеженням для користувачів. І в нас користувачі приходять різного плану. Приходять дитячі екскурсії, 8-й клас, 7-й клас, які приходять до нас, ознайомитися з нашою спадщиною, подивитися кіно. Ось, і завершуючи міністрами, заступниками міністрів, які теж приходять подивитися. Нашим глядачам навіть і приходити не треба нікуди, тому що вони можуть зараз переглянути наступний відеоряд, а ви розкажете, що ми бачимо. Далі, от, власне, це кадри уже між воєнного періоду, це 20-30 роки. Власне, це з відомого фільму про підготовку державної позики в Радянському Союзі. Чим цікаво, тому що, власне, це один з найкращих, як на мій погляд, моментів, коли зафільмовано саме старий міжвоєнний Київ. Це Володимирський собор, так? Да, ті речі, які ще, до речі, ще не знищені. Тобто буквально за кілька років ми їх вже не побачимо, тому що починається нищення пам'яток, потім у нас Друга світова війна. І ось тут ми можемо Софійська площа, Софійський собор. Так, власне. Ну, Міністерство фінансів наше. так. Національний банк. Державний банк написано. Тобто, насправді, от кожен кадр сам по собі, це не лише зрима пам'ять, але це ну, фактично кожен кадр, це просто кадр з історії, це етап історії нашого міста. Тобто історії столиці України і Києва. А як виглядає ваша картотека? Там є опис до кожного відеофайлу, до кожного аудіо написано. На цьому аудіофайлі маємо вірш такого поета, письменника. Звичайно. Так. Ми взагалі, далі, я скажу більше, ми вже крок вперед зробили. Тобто, крім того, що у нас є звичайний картковий каталог, в приміщенні архіва, з яким можна попрацювати, у нас так само на нашому сайті, веб-сайті розташований уже він вже більше 5 років там знаходиться, електронний каталог кінодокументів. Зараз ми завершуємо роботу по підготовці каталога фотодокументів. Так. Це один з найскладніших етапів, тому що якщо кіно у нас на зберіганні є близько 13 тисяч, які треба описувати, ну, описані, їх треба просто ввести в базу даних, підготувати, то фотографій майже півмільйона, більше 490 тисяч. І кожна фотографія – це кожний кадр, який потребує. Ну, і тепер третє нагадаю. А тепер не забувайте, в нас ще є аудіозапис. Так, власне. Кілька 70, понад 70 тисяч, які теж треба ідентифікувати, внести. Лише в цьому році ми більш детально приступили до того, щоб уже виносити його на електронний
електронний формат, і щоб дослідник міг користуватися так само пошуком у віддаленому доступі. Давайте послухаємо. У нас є аудіофайл, і це Максим Рильський, його вірш «Ластівки літають», і ми можемо... Нагадаю, 1929 рік. І виконує сам автор, що важливо. Можемо послухати. Щоправда, виконання це є післявоєнне, але вірш – це 29-го року. Давайте послухаємо. Ластівки літають, бо літається, і Ганнуся любить, бо пора, хвилею зеленою здіймається навесні Батиєва гора. Гнуться клени ніжними колінами, чорну хмару сріблять голуби. Ще одень, і все ми, все покинемо для блакитно-крилої плавби. Хай собі байдуже обертається, хоч круг лампочки земля стара. Ластівки літають, бо літається, і Ганнуся плаче, бо пора. Неймовірно, навіть не віриться, що ми щойно почули голос Максима Рильського. У мене так, неймовірні відчуття. Давайте все ж таки висновок зробимо. Наскільки важливий от саме зберігання і центр для нашої України. Саме центр для нашої України. Архів, центральний архів. Скажу так, що якщо ми не будемо докладати своїх зусиль до збереження нашої аудіовізуальної спадщини, давайте подумаємо, що ми залишимо нашим нащадкам. У нас, на жаль, від Старого Києва і так мало що залишилося. І не лише від Старого Києва, але й від Старої України, як казав Олександр Оглоблін. Але якщо ми не звернемо увагу, більш прискіпливу увагу, я не кажу про в цілому Україну, хоча б на рівні Києва, на рівні нашого міста, звернути увагу на зберігання, на дотримання, на це, що ми залишимо нашим нащадкам. Сподіваємося, що залишимо тільки найкраще і дійсно дякуємо вам за вашу плідну працю, що ви бережете і зберігаєте пам'ять про старі часи. Ну, а я нагадаю, говорили про актуальність та важливість збереження для майбутніх поколінь аудіовізуальної спадщини з директором Центру державного кінофотофоноархіву України імені Пшеничного Владиславом Берковським. Дякуємо, що прийшли. Ну, а зараз час для новин. Добрий день, ви дивитесь столичні новини. В озері у Дарницькому районі знайшли тіла двох дітей у вбивстві, підозрюють їхню матір. Після того, як у п'ятницю до поліції звернувся її колишній чоловік із заявою, що жінка забрала спільних дітей та зникла, її за орієнтуванням затримали в неадекватному стані неподалік від Чернігова. Дітей з нею не було. Жінка розказала, що син і дочка пішли купатися на озеро Срібний Кіл на Позняках. Правоохоронці і водолази одразу виїхали до водойми, однак пошуки дали результати лише сьогодні. За 3 метри від берега виявили тіла 6-річної дівчинки та 5-річного хлопчика. Проти їхньої матері порушили кримінальну справу за статтею «Умисне вбивство двох і більше людей». Їй загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Сьогодні відзначають 74-ту річницю вигнання нацистських окупантів з України. Під час Другої світової саме на території нашої держави відбулися ключові битви за визволення Європи від нацизму. Силами 4 українських фронтів, які налічували більше 2 мільйонів вояків, із січня 1943 до жовтня 44-го року було проведено низку наступальних операцій, що дозволили витіснити німецькі та угорські війська. У Києві сьогодні вшанували загиблих воїнів урочистим покладанням квітів до пам'ятних знаків і обелісків. Раніше ця дата мала назву «День визволення України від фашистських загарбників». Сьогодні Інститут національної пам'яті пропонує використовувати термін «вигнання нацистських окупантів з України». Адже 28 жовтня 1944 року Україна не стала вільною державою, а свою незалежність добула лише 1991-го. Та зміна назви свята жодним чином не применшує героїчного подвигу українців. Ті безпосередні учасники, ветерани, які брали участь в визволенні Києва, вони боролися за місто, вони боролися за своїх рідних, за свої сім'ї і за майбутнє їхнє. І наш обов'язок –
пам'ятати про це. Наш обов'язок – шанувати їх, дякувати їм за нашу свободу. Будувати майбутнє можна тільки повністю щиро розповівши свою історію. В цій історії були різні сторінки. Були світлі, були темні, але так само, як не можна викидати, не можна виривати сторінки з книги, не можна викидати сторінки з історії. Вони в нас були, і ця сторінка у нас справді славетна. Ми тоді у складі тієї країни перемогли найтяжче зло, яке знає на сьогоднішній момент людство, ми перемогли фашизм. І до війни з Росією. На Донбасі сьогодні від початку доби бойовики окупаційних військ здійснили один обстріл у бік позиції Збройних сил України поблизу Авдіївки. Учора окупанти 15 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил, внаслідок чого загинув один український військовий. Незаконні збройні формування вели вогонь із мінометів калібрів 120 та 82 міліметри, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Опорні пункти підрозділів об'єднаних сил в районі Водяного противник за добу обстрілював тричі, зранку з мінометів калібру 82 мм, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї в обідню пору із застосуванням мінометів того ж калібру, гранатометів різних типів та великокаліберних кулеметів. Позиції українських військових неподалік населеного пункту Піски окупанти обстріляли двічі, застосовуючи 82-мм міномети, гранатомети, кулемети великого калібру та стрілецьку зброю. ДТП з перекиданням сталося рано вранці у столиці. На Кільцевій водій не впорався із керуванням та вилетів з дороги у кювет. Потужний удар припав на правий бік машини. У момент аварії, як повідомляє інформатор, у автівці перебувало троє людей – два чоловіки та дівчина. Вони самостійно вибралися з машини, а коли приїхали патрульні, відмовилися говорити, хто ж перебував за кермом. Внаслідок ДТП незначні травми отримала дівчина, її госпіталізували. Київ шукає альтернативу маршруткам. Про це розказав в ефірі нашого телеканалу «Мер Києва» Віталій Кличко. Він нагадав, що за останні кілька років для міста закупили 100 автобусів, більше сотні тролейбусів та 45 сучасних трамваїв. І на цьому не спинятимуться, адже замість їздити на маршрутках, люди обиратимуть комфортний громадський транспорт. Нам потрібно закуповувати сучасний громадський транспорт. Ті маршрутки, які знаходяться зараз в Києві, це і забруднення середовища, перевантаження доріг. На сьогоднішній день альтернатива цим маршруткам – це комфортний, великий громадський транспорт з низькою підлогою, з комфортними умовами, відкритий, сучасний, з Wi-Fi. Також метою на наступний рік очільник столиці назвав наведення ладу із паркуванням. Тоді стане легше пересуватись містом, і це дозволить залучати інвестиції у будівництво паркінгів. Міносвіти хоче запустити для вчителів онлайн-курси з протидії булінгу. У відомстві кажуть, що назбирали чимало методичних розробок та створили робочу групу, яка займатиметься об'єднанням усіх матеріалів для онлайн-курсу. За кілька місяців планують його презентувати. За даними ЮНІСЕФ, понад 60% дітей у світі віком від 11 до 17 років зіштовхнулися з булінгом у школі і майже чверть стали його жертвами. А в навчальних закладах України тільки торік зафіксували понад 100 тисяч звернень до психологів, від учнів, учителів та батьків щодо цькування. Держслужба зайнятості запустила онлайн-платформу із профорієнтації. Її користувачам пропонують пройти, зокрема, тест на тайм-менеджмент, комунікабельність, уміння працювати в команді та стресостійкість. Зареєструвавшись на цій платформі та давши відповіді на усі запитання тестів, можна, не виходячи з дому, визначитися з новою професією, що затребувана на ринку праці. За статистикою столичного центру зайнятості, тільки серед зареєстрованих безробітних – 88% мають вищу освіту, натомість на ринку бракує робітничих спеціальностей.
Наступного тижня на час осінніх канікул для малечі знову працюватиме казковий трамвайчик на Контрактовій площі. Із понеділка по п'ятницю з 11 до 13 години на дітей очікують лялькові вистави, майстер-класи, книжкові прем'єри, вікторини, конкурс читців професії, аквагрим та інші забавки. Узяти участь у заходах запрошують дітей віком від 3 до 10 років. Організатори обіцяють, що нудно не буде нікому. Більше інформації про розклад читань та майстер-класів у казковому трамвайчику можна дізнатися на сайті «Київпастрансу». І День автомобіліста та дорожника сьогодні відзначають у столиці. За доброю традицією, вже понад 40 років до свята на Подолі виставляють ретро-автомобілі. Цей рік не став винятком, більше сотні раритетних автівок заполонили Контрактову площу. Від радянських автобусів, копійок та Волг до військових автомобілів і ексклюзивних іномарок. Усі вони на ходу. Для поціновувачів трохи новіших, але спортивних карів на площі проходять показові заїзди, змагання з дрифту та ретро-раллі. Форд АА. Просто полуторка. По-нашому ГАЗ АА. Автомобіль, який їздить на всьому чому завгодно. На керосині, на бензині, дуже неперебірливий. На спирту. Да. На спирту, на самогоні, дід розповідає, як селі він їздив. Абсолютно правда. Серйозно? Возить все, що війна завгодно. Була. Війна була, до війни, по війні піднімали господарство. Випускали його з 1932 по 1947 рік. Це «Волга ГАЗ-21», вона 66-го року випуску. Вот. Она не в оригинале, потому что тут много оригинальных машин. Но когда ее покупал и ремонтировал, то есть были задачи для ежедневной езды. Машину я приобрел в 2004 году. С 2004 года вот практически каждый год я являюсь постоянным участником. Робота столичного метрополітену сьогодні може змінитися через проведення футбольного матчу на НСК «Олімпійський». Як повідомили у прес-службі підземки, після закінчення гри можливе обмеження на вхід до станції «Палац спорту», «Олімпійська» та площа Льва Толстого. Початок матчу між командами «Динамо Київ» та «Львів» о 17-й годині. Автори брендів «Євробачення-2017» та «Ukraine Now» отримали у Берліні одну з найпрестижніших премій «Red Dot Agency of the Year Award». Про це повідомив український дипломат Ростислав Огризко у своєму твіттері. Раніше агенція вже отримувала за свою роботу Канського лева. Хлопці та дівчата з дизайнерської студії цього разу вийшли за нагородою ледь не усім колективом та активно робили селфі. І в мене наразі все. Час повертати слово колегам. До слова, Аліно, Данило, як ставитесь до селфі під час ось таких урочистих церемоній? Ну, я особисто, вибач, що переб'ю. Досить часто буває так, що самі круті записи і селфачі запилюються саме під час класних отаких от концертів. І досить часто всі селебриті роблять селфач на фоні великої кількості своїх шанувальників і фанатів. Це взагалі крута. Ну, я теж спокійно до цього ставлюся, і іноді сама часто це роблю. Але з іншого боку, селфі можуть затягувати офіційні церемонії. Так, приміром, у Канах цього року заборонили фотографуватися на червоній доріжці, робити селфі, тому що, ну, це затягувало процес. Це забрало надто багато часу, і порушникам обіцяли не пускати їх на кінопокази. Ну, ось так це відбувається в світі. Ми не робимо в процесі нашого ефіру селфі, а тільки після ефіру. До речі, сьогодні на наших глядачів чекає приємний сюрприз в нашому ефірі, тож прошу всіх дочекатися кінця нашого ефіру і тебе також долучитися до нього. Я думаю, що наприкінці програми я все побачу на власні очі. До зустрічі о 15-й годині. Я повернусь зі свіжою добіркою новин. Будемо чекати. Дякуємо тобі. Що ж, ми продовжимо і вже скоро будемо говорити про події, що відбуваються у столиці. І про все детальніше ми розповімо вже за мить. Ось
Осінь – це пора гарбузів. Якщо ви хочете насипити свій організм вітамінами, корисними речовинами, то з'їжте цей овоч у будь-якому вигляді. Гарбуз багатий на вітаміни С, В, В2, а також на каротин, білок, рідковину, мінеральні речовини, калій, кальцій, магній. А основною корисною властивістю гарбуза є здатність чистити організм. Гарбуз чудово позбавляє від шлаків, виводить зайву рідину та покращує роботу кишечника. З гарбуза можна приготувати сік, кашу, оладки, гарнір до м'яса та ще багато способів існує. Як можна приготувати корисний овоч? Наша ведуча традиційної рубрики «Смачний вихідний» Світлана Яструбенко має свій смачний рецепт з гарбуза, який залюбки, яким залюбки вона поділиться саме зараз. Добрий день! Сьогодні я приготовлю вітамінний салат «Сироед». Этим рецептом я открою осенне-зимний сезон витаминных салатов. Для приготовления салата понадобятся следующие ингредиенты. Тыква, корень сельдерея, цветная капуста, салат айсберг, чеснок, семечки тыквенные, масло оливковое, базилик. Главную роль в этом салате будет играть тыква. Я ее нарежу слайсами. И будем использовать семечки тыквы и в сам салат, и как украшение, и в соус. Гарбуз – переможець серед овочів за вмістом заліза. Крім того, він багатий на вітаміни групи А, Б, С, Е, Д, ПП та рідкісний вітамін Т, який впливає на обмінні процеси в організмі. Гарбузове насіння теж дуже корисне при нестачі заліза, магнію і цинку. А у Китаї його ще вважають засобом від депресії. Все ингредиенты будем переносить в емкость. Сейчас нарежу сельдерей, тоже тонкими слайсами, но уже другим чуть-чуть способом. Сельдерей отправляем в тыкве. Лист салата мы просто порвем крупными кусочками. Цветную капусту тоже поламаем небольшими соцветиями, сырую. Навіть традиційні кулінари знають, що від способу подрібнення одного і того ж продукту залежить кінцевий смак салату. У меню сироїда цей аспект – один з вирішальних факторів різноманітності салатів. Всі інгредієнти готові, перехожу к приготовлению соуса. Тиквенную семечку подавлю скалкой максимально. Часть оставлю для украшения. Семечки предварительно должны быть посушены либо на сковороде, либо в духовке. Максимально измельчила семечки. Погружу в емкость, где замешаю с оливковым маслом и добавлю чеснок. Вчені радять з'їдати на день не менше 500 грамів овочів. Якщо не піддавати овочі тепловій обробці, користь їх буде більша. Як правило, найкорисніші салати готуються зі свіжих овочів, які потрібно тільки помити і при необхідності почистити. Інгредієнти готові, соус готов. Тепер ми завершимо наше блюдо тим, що додамо соус к овощам. Легко перемішаємо. И выложим на презентационную тарелку. Салат сыроеда готов. Посмотрите, какой яркий, красочный. Попробуйте приготовить этот салат и разнообразьте свое осеннее меню. Еда – это эмоция и удовольствие. Дарите эту радость своим родным и близким. Приятного аппетита! Ти знаєш, Аліно, я думаю, що цей салат сподобається не тільки сироїдам. А от цього місяця в Японії знову зацвіла сакура. Фахівці говорять, що цьому явищу могла сприяти серія тайфунів. Зазвичай рожеві білі квіти милують око весною. І аби побачити цю дивовижну красу, до Японії з'їжджаються туристи зі всього світу. Нещодавно в соціальних мережах японці почали публікувати світлини цвітіння сакури.
Що було дивно, цьогорічні потужні тайфуни призвели до того, що дерева втратили своє листя. Це, можливо, і є поясненням несподіваного цвітіння. Але єдина прикрість – бруньки вишень не будуть цвісти знову у наступному році. Як бачимо, погода іноді капризує. А яких сюрпризів нам чекати сьогодні від Небесної канцелярії, розкажу докладніше просто зараз. Отже, погода продовжує тішити українців на більшості території країни. Синоптики прогнозують сонячну і теплу погоду. Далі докладніше по регіонам. Тож, на заході буде хмарно. З проясненнями, втім, синоптики передбачають короткочасний дощ. Вдень ртутний стовпчик сягне позначки максимальної плюс 18, а вночі до 7 теплих градусів. Дощитиме сьогодні у північних регіонах нашої країни. Температура повітря в день становитиме 14 градусів тепла, а вночі – плюс 9 градусів. На сході країни сьогодні у нас очікується мінливо-хмарна погода. Вдень стовпчик термометру покаже плюс 21, а вночі – 10 градусів вище нуля. На півдні країни – мінливо-хмарно. Вдень повітря прогріється до плюс 21 градуса тепла, а вночі температура опуститься до 10 градусів вище нуля. У Криму сьогодні так само без опадів. Вдень стовпчик термометру покаже плюс 20 градусів, а вночі плюс 12. У Києві та області сьогодні обіцяють хмарну погоду, можливий дощ. Вдень очікується плюс 14 градусів, а вночі 9 градусів із плюсом. Така ситуація синоптична буде сьогодні в нашій країні і в Києві, зокрема. А яка ситуація буде у нашому ефірі, дізнаємося вже за мить. Мабуть, усі батьки мріють про те, щоб їх діти були здоровими, щасливими та розумними. І тому вже змалечку думають над тим, чим би зайняти свого малюка. Татусі та матусі намагаються розвивати своїх дітей у будь-який спосіб. Відправляють у різні гуртки та секції, щоб їм було цікаво і, головне, подобалося. Однак, як обрати заняття, яке буде не тільки до вподоби дитині, а й дійсно розвивати всебічно її, дізнаємося з нашого сюжету. Ну, а всебічної популярності зараз набувають театральні студії, особливо для дітей. Основна їх мета – прищепити любов до мистецтва, розвивати творче мислення. От кому підійде така студія, як обрати ту, яка сподобається не тільки батькам, а й дитині, знає наша колега Міла Китаєва. Тож, увага на екран. Театр. Складно не потрапити під його чари. Є у сценічному дійстві щось надзвичайне і таємниче, що змушує глядачів, затамувавши подих, спостерігати за кожним рухом акторів. Вистави, серйозні чи веселі – це завжди гра. А хто найбільше любить грати, веселитися та імпровізувати, як не діти? Тож багато батьків задумуються над тим, аби віддати своїх чад до театральної студії. Хтось бачить у синочку чи донечці іскорку акторського таланту, яку потрібно правильно розпалити, а хтось прагне розвинути у дитині комунікабельність. По-перше, дитина працює в групі, і це величезний плюс взагалі всіх театральних студій, тому що театр – це мистецтво колективне, і дитина, навчаючись працювати в команді, в групі, вона розуміє, що «О, тут я був у батьків одна єдина зірочка, а тут ще таких зірочок дуже багато». От. І навчається співпрацювати з іншими дітьми, навчається домовлятися, навчається вибудовувати стосунки, які потім… Ну, і це вміння, воно дуже допомагає потім в дорослому житті. А ще саме на сцені діти мають унікальний шанс приміряти на себе зовсім інші образи, непритаманні їм у повсякденному житті, і стати розкутішими. Але як правильно обрати студію, аби дитина знайшла себе і почувалася комфортно? Найголовніше – це педагог і його вміння зацікавити з перших слів. Як вибрати? Мені кажеться, що вибирати по педагогу дуже важливо. У нас, наприклад, є пробне заняття, є время, ну, потому что ребенок все равно идет на педагога, ну, в первую очередь, на педагога и на группу. И вот если ему подходит педагог, потому смог ли педагог заинтересовать ребенка или не смог. Коли ви обираєте студію, відвідаєте вистави різних дитячих театрів. Так ви зможете одразу оцінити, яким буде результат занять, а ваша дитина, можливо, сама обере колектив, у якому хоче займатися. І ще теж, смотря, що потрібен родитель. Якщо родителю потрібен спектакль какой-то от ребенка, то он может там пойти посмотреть какие-то, например, спектакли этой студии. Если ну вот к нам чаще попадают не с потребностью прям спектакля, а с
желанием, чтобы ребенок общался. Ну вот, очень много запросов от родителей в социализации вот этой. Добре, коли у театральному гуртку є безкоштовне пробне заняття, яке дасть і дитині, і батькам уявлення про курс. Учень може закохатися у студію з першого погляду і точно захоче повернутися до неї. Тут нереально прикольна атмосфера. Я не знаю такого места на Земле, в котором бы я себя чувствовала так свободно. Люди достаточно открытые к тебе, и ты всегда можешь услышать от них, ну, правдиві якісь речі, які тобі потрібні. Також варто зосередити увагу на режисерському підході, адже спілкування з дітьми відрізняється від роботи з дорослими акторами. Вимагати від дитини геніальної гри і вміння розплакатися на першу вимогу – неправильно. Це може зашкодити маленькому обдаруванню. А ще обов'язково ознайомтеся з програмою студії. Іноді перший рік навчання взагалі не передбачає постановок вистав, адже дітям потрібен час, аби максимально розкритися і знайти спільну мову. Перший рік – це відсутність театральних постановок в їхньому класичному розумінні. Тобто ми не працюємо з текстом і, скоріш за все, результатом роботи буде відкрите заняття. Відкрите заняття або максимум показ, якщо і діти, і викладач, режисер готові до цього. Подивіться, яким чином педагоги зацікавлюють дітей. Адже справжні акторські вправи, приміром, сценічна мова, можуть здатися малечі марудними і нудними. Але без них не обійтися. Тож задача режисера – перетворити їх на гру. Якщо я буду говорити постійно, це полезно, то дітям що говорив, що не говорив. А если я придумываю друг, ну там, если просто говорить слогосочетание, а если ими поиграться в снежки. И все, и для детей это уже интереснее, и они уже включаются по-другому. То есть вот просто поиск формы, которая бы детям и учила их, и развлекала. А от самим учням найбільше до вподоби імпровізація. Вона вимагає миттєвої реакції. Тут вони вчаться творчо мислити, швидко реагувати на завдання і можуть бути ким завгодно. Імпровізація, я думаю, це найкраще, тому що в імпровізації ми розвиваємо своє мислення. Наприклад, коли викладач тобі каже «іди прямо зараз», і ти повинен в одну хвилину, в одну секунду навіть придумати щось, придумати собі якусь ситуацію, в якій ти працюєш. Це, я думаю, надзвичайно. Хтось із них лише розпочав своє знайомство із привабливим світом залаштунків, а хтось уже сприймає світ у репліках та мізансценах і мріє пов'язати своє життя зі сценічними підмостками. Та навіть тим, хто в майбутньому обере зовсім іншу спеціальність, будуть надзвичайно корисні ті знання, які дає театральна студія. Адже увесь світ – театр. Даримо вандалізмом, мистецтвом по наркотрафіку. Українські відеоблогери вирішили допомогти комунальникам відчистити місто від реклами наркотиків на вулицях міста. І вирішили зробити це в незвичайний спосіб. Наша Міла Китаєва зараз перебуває на місці події і розкаже більше. Міла, вітаємо тебе. Де ти зараз перебуваєш? Що побачила вже, що знаєш? Так, вітаю, колеги, вітаю наші глядачі. Так, дійсно, ми зараз перебуваємо на... В нас починається таке незвичне змагання. Дійсно, на вулицях Києва часто з'являються написи, які, можливо, комусь не зовсім зрозумілі, але вони можуть бути рекламою наркотрафіку, тобто рекламою тих місць, де можна, на жаль, придбати наркотики. Це, звісно ж, неприпустимо. І сьогодні українські блогери зібралися тут в одному приміщенні, аби з цим боротися. Як саме вони це будуть робити, у який спосіб, ми зараз спитаємо у керівника відеожари. Ростислав, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, як буде відбуватися сьогодні цей челендж? Як же ви будете вдаряти по вандалізму? Ну, це своєобразний соціальний квест. Ми поділимося на команди. Ми зібрали блогерів, фанатів, які побігуть в місті на час закрашувати надписи адреса телеграм-каналів, які торгують наркотиками. Собственно, хто більше закрасить, тот получить дуже класний приз. Это, собственно, билеты на фестиваль «Видеожара» и сертификаты на обучение в Академии видеоблогинга. Ага, тобто це таке собі змагання. Скажіть, будь ласка, скільки буде команд і куди саме вони вирушать? Команд буде 3, ми будемо бігати по татарці. Ну,
У нас просто офис территориально тут находится. Мы решили начать с района, который поближе. Но это не конец. У нас будет еще несколько таких серий. Мы хотим все больше и больше и блогеров, и их фанатов вовлечь. И, собственно, чтобы то, что мы делаем, попадет и на YouTube-каналы блогеров. И должно подать хороший пример их фанатам. Тобто вони виходили і повторяли те ж саме, закрашували ці канали. А тобто це такий собі соціальний проект. Скажіть, як до нього можна долучитися? Хто може долучитися до нього? Очень просто. Можна зайти на сайт Відео Жари. Там у нас є розділ, який називається VZH. І там от такі акції будуть озвучені. У нас цілий календар. Ми будемо всіх приглашати присоединитися к нам. Я пропоную ще й поспілкуватися з одним з учасників. Поряд зі мною блогер Женя Білозьоров. Вітаю вас, добрий день. Я бачу, ви вже озброїлися так балончиком. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили взяти участь у цьому проєкті сьогодні? Во-первых, всем привет. Ну, мне кажется, это очень важная миссия, борьба с наркотиками и тому подобное. И мы, как видеоблогеры, как лидеры мнений 21 века, должны это поощрять и популяризировать борьбу с подобным. Потому что все вредные привычки, как мне кажется, зарождаются с самого детства. Это курение, это, опять же, тот же алкоголизм, когда ты после школы приходишь и там хочешь что-то попробовать за гаражами. И мне кажется, нужно бороться с этим, дабы это искоренять, чтобы этого не было. И вот сегодня мы будем стартовать и пытаться делать первые шаги на борьбу, ну, убить это, скажем так. Дякуємо вам. Тож, у нас все лише розпочинається. Зараз вже блогери і фани будуть ділитися на команди і будуть розходитися по вулицям і замальовувати всі ці написи, які дійсно дуже погано впливають на наше суспільство і, власне, таким чином боротися із цими пагубними звичками і пропагувати це у своїх блогах. Тож, ми будемо і надалі стежити за фестивалем «Відео Жара» і за тим, які ще соціальні проекти вони будуть проводити. А наразі у мене все. Студія, передаю вам слово. Дякую тобі, Міло. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами була Міла Китаєва. І моя особиста думка, ну, крута штука дуже зайнятися важливо, спортом так. І насправді допомогти своєму місту боротися з наркотрафіком. Ну, а ми продовжуємо. Японські вчені з університету Кітасао підрахували, що економіка їхньої країни щорічно втрачає на проблемах, пов'язаних з недосипанням людей, приблизно 3,5 трильйони єн. Ну, це приблизно 31 мільярд доларів. Статистика дійсно вражає. Цікаво, яка ситуація в нашій країні з цим питанням. Але повернемося до Японії. Так, відома компанія, яка спеціалізується на організації весіль, почала платити співробітникам за здоровий сон. Якщо спати більше 6 годин щодня, то можна буде додатково заробити 50 доларів на місяць. Правда, гроші можна буде накопичувати і витрачати на смаколики у корпоративному кафе, де, до речі, так для персоналу існують безкоштовні ланчі. А з часом ці кошти будуть просто плюсуватися до зарплатні, ну і видаватиметься на руки. Цікаво, що японці знову не обійшлися без технології. Так, ця система працює за рахунок додатку на стільниковому телефоні. Вона фіксує найменші рухи. Таким чином, якщо людина лежить в ліжку, але не спить, цей час не буде зараховано як сон. Додаток може також визначити, наскільки сон глибокий. Ну і від таких цікавих новин зі світу будемо переходити до не менш цікавих подій в Україні і у Києві, зокрема. Місто потребує свіжих ідей студентів, які допоможуть зробити життя комфортнішим. За словами мера Києва Віталія Кличка, в столиці необхідно будувати нові школи, дитячі садочки, лікарні та спортивні об'єкти. А ще облаштувати нові зони відпочинку, реконструювати існуючі транспортні розв'язки тощо. Саме тому міська влада звернулася за допомогою до молоді, яка живе в столиці і має свій погляд на ситуацію в місті. В місто Київ приїжджають з інших міст, конкуренція достатньо велика, але нам не вистачає робочої сили. Але, тим не менш, наше завдання – надати всі умови для реалізації. Робота, заробітня платня, умови життя – і це ключовий виклик.
А от у Києві до дня всесвітнього, до всесвітнього дня боротьби з інсультом можна пройти безкоштовне обстеження лікарів. Про це повідомили у департаменті охорони здоров'я КМДА. Відтак, з 9 ранку до 15 години в Київському міському консультативно-діагностичному центрі Олександрівській клінічній лікарні, Київській міській клінічній лікарні номер 1, а також консультативно-діагностичних центрах Києва можна пройти безкоштовне обстеження та отримати кваліфіковану консультацію лікарів, кардіологів, хірургів, неврологів. Сьогодні у зв'язку з проведенням футбольного матчу на НСК «Олімпійське» можливі зміни в роботі Київського метрополітену, інформують в комунальному підприємстві. Відтак, після завершення матчу можливе обмеження на вхід пасажирів станції «Палац спорту», «Олімпійська» та площа Льва Толстого. Відповідні обмеження запровадять з метою належного перевезення вболівальників. Завтра у Києві запрацює казковий трамвайчик. Про це повідомили у «Київпастрансі». Згідно з інформацією, програма передбачає лялькові вистави, майстер-класи, книжкові прем'єри, вікторини, конкурс чтців, поезії, аквагрим та інші забавки. Участь у заходах візьмуть юні читачі віком від 3 до 10 років. Казковий трамвайчик працюватиме з 29 до 2 листопада, а з 11 до 13 біля станції метро «Контрактова площа». Приходьте! Ну, от цікавий факт. На небі видно приблизно 6 тисяч зірок, причому не озброєним оком. Якщо рахувати всі зірки у нашій галактиці, то їх майже 200 мільярдів. Але це точно невідомо, скільки ще можна буде їх побачити, адже наша галактика не єдина серед інших. Багато зірок народжуються парами. Це подвійні зірки, де два світила обертаються по орбіті навколо загального центру тяжіння. Є й інші системи з 3, 4 і більше учасників. Тільки уявіть собі, які красиві світанки можна побачити на планеті в 4 зоряній системі. А от що обіцяють нам зірки сьогодні та яке майбутнє на вас чекає просто зараз у нашому гороскопі. Увага на екран! Овни. Зірки пророкують в особистому житті серйозні зміни. Будьте готові до нових знайомств та зустрічей. Тільці. Змініть тактику. Завдяки компромісу ви врятуєте стосунки з близькою людиною. Будьте лояльніше. Близнюки, цього дня варто відмовитися від звичної та нудної рутини. Проведіть день в компанії друзів. Раки. Сьогодні важливо проявити ініціативу і контролювати ситуацію. Так ви уникнете помилок, які серйозно нашкодять у майбутньому. Леви. Цього дня варто кинути всі справи та гарно відпочити. Відновіть сили для нового ривку у великому проєкті. Діви. В погоні за життям не забувайте про рідних та близьких. Їм потрібна ваша увага та допомога. Терези, настав час втілювати ідею у життя. Не бійтеся зробити крок назустріч мрії. Скорпіони. Зірки радять провести день спокійно. Прогулянка містом або читання улюбленої книжки чи час із родиною – обирати вам. Стрільці, прагнете опинитися в центрі уваги? Спілкуйтеся якомога частіше. Зірки стверджують, що це спрацює. Козероги. Відкладіть всі справи на інший день. Сьогодні вам протипоказана будь-яка робота. Краще відпочиньте. Водолії. Зірки радять приділити увагу більш важливим справам – особистим. Зробіть те, на що давно не могли зважитись. Риби. Ідеальний день для того, щоб спробувати щось нове. Експериментуйте частіше. А от уявіть собі, французький фотограф мандрує планетою в пошуках надзвичайних світанків. Кожен знімок – шедевр, адже чоловік знаходить мальовничі пейзажі, залиті сонцем. Фотограф вже встиг зустріти новий день у Провансі, Парижі, Таїланді, Хорватії, Греції та інших країнах. Це він ще не здогадався приїхати до України. Чого тільки варті одні Карпати? Втім, захід сонця в нашій країні теж не менш чарівний. На що ще можна подивитися в Києві та куди піти ввечері, дізнаєтеся з нашої рубрики «Культурна столиця». Увага на екран!
В Жовтневому палаці виступить «Київмодернбалет Раду Поклітару» з виставою «Спляча красуня». Це органічне поєднання чарівної фантазмагорії, реальності та казки, в якій йдеться про всеперемагаюче кохання. Початок вистави о 19:00. Квитки коштують від 70 гривень. На сцені Українського малого драматичного театру покажуть виставу «Валентинів день». І любові до ненависті – один постріл, який ніяк не може пролунати. Історія про двох жінок, які покохали одного чоловіка. Початок вистави о 19:00. Квитки коштують 120 гривень. В кінотеатрі «Київ» проходять дні польського кіно. В рамках програми сьогодні показуватимуть стрічку «Птахи співають в Кігалі». Суспільна драма розповість про трагедію родини і байдужість оточення. Початок показу о 19:00. Квитки коштують 80 гривень. В парку Шевченка пройдуть мистецькі читання та співи. Особливість заходу стане драбина, з якою кожен бажаючий зачитає свої твори. Участь в читаннях безкоштовна. Початок о 19:00. Звичайно, що усі ми в дитинстві ходили до цирку і були зачаровані феєричними жартами клоунів та неймовірними трюками з тваринами. Ну, та, звичайно ж, магією фокусників. Ба навіть не могли уявити, як такі неймовірні шоу створюються. Тож, не втрималися і запросили до студії, аби розпитати усі секрети циркове подружжя ілюзіоністів Наталя та Михайла Жаворонкових. А зараз вони знаходяться у нас у паралельній студії, тому що спеціально для дня у Мегаполісі підготували неймовірний номер. Тож будемо дивитися. Thank you.
Ольгою до нас зараз завітає в студію Наталя, бо маємо змогу дізнатися усі секрети, як створюються такі чудові номери. Просто перехоплює подих від такої магії. Сподіваюся, що нашим глядачам так само сподобалося, як і нам. І ми дізнаємося усі секрети таких магічних номерів буквально вже після невеличкої паузи, тож дочекайтеся. Вітаємо усіх, хто приєднався тільки до нас. Нагадаю, що у нашій студії циркове подружжя ілюзіоністів Наталя та Михайло Жаворонкові. Правильно, так? От. І щойно ми бачили їх прекрасний номер. Ми будемо їх бачити ще один номер побачимо, принаймні нам обіцяли наші гості. Але нам хочеться дізнатися, куди ділися голуби? Вони полетіли додому? Ну, так. Ви їх відпустили? Ну, так. Вони у вас там знову ж ховаються, повернулися. Ні. Немає. Ми це ще перевіримо. Поділитися з нашими глядачами і з нами, зокрема, як створюються такі номери? Ну, можливо, хоча б один секрет. Ну, я вчився в естрадному церковному училищі, у нас туди було училище, зараз академія. І побачив ілюзіоніста десь закордонного, мені сподобався трошки там номер, світ додумав, і почався в цілому номер. Допоміг нам режисер, у нас є Микола Баранов, такий режисер, видатний естрадно-цирковий, і він нам додумав цей номер, і такий цікавий номер і вийшов. А найчастіше які робите номери? Чим дивуєте своїх глядачів? З голубами є номери? Є лівітація, є номер, інтерактивні номери, є салонний номер, це набір фокусів різних, тобто трансформація костюмів, які міняють свій колір. Бачити. Ні, ви бачили тільки один костюм, у нас 14 разів міняється. Зараз? Ну, за один номер міняється 14 разів костюм? Ого. А в мене таке, знаєте, запитання. От ви викладаєте в академії, та ви ось що повинен вміти абітурієнт для того, щоб стати ілюзіоністом? Принести теж якийсь номер чи щось інше? Ну, за якими критеріями? Критерії, ну, ми дивимося, головне, щоб було бажання. Як є бажання вчитися, тому є і результат. Є такі, що приходять, ну все, вміють, все, поступають, вчаться, ну, починають вчитися там дівчата, то, все, і стоять на одному місці. А є такі, що мало вміють, но поступають і постійно беруть, втягують в себе як губка, і становиться краще, ніж ті, що все вміють. Пані Наталю, от у мене таке до вас запитання. Я знаю, що у вас є син, він також ілюзіоніст. Так. Скажіть, будь ласка, от вам як мамі, як з двома ілюзіоністами жити під одним дахом? Дуже важко. А чому? А в чому, а чому складність полягається? Бо весь час все зникає, з'являється. І не можна це відслідкувати, коли зник і коли з'явився. Тобто виходить так, що у вас щось, якщо щось зникло, ви кричите або «Марко, а де ти дів?» або «Михайле, ти що зробив знову?» Так воно є. Так приблизно виглядає. Так, обіцяли ще один номер, тож давайте не будемо зволікати, покажіть нам. Це є фокус. Я вам покажу фокус з кроликом. Кролик – це є символ фокусів. А, кусається трошки. Ми дістанемо. Бачите. Отакий кролик. Ми його прижмемо. Ага. Зробимо два кролики. Бачите, у мене вже два кролики. Виберіть собі кролика любого. Так. Як вам? Мабуть, хочеться? Візьму той, що оце, до мене ближче. Цей, так? Так. А цей хотіла прибрати. Добре. От дивіться, я зажимаю в руці свого кролика, а вашого ви зажміть в руці. Добре. Так. Він стане справжнім. Дивіться. Так. Він справжній. Дивіться, це мій кролик, ваш кролик, вас. Мій кролик непомітно для вас по воздуху прилітає до вас. Бачите, в мене немає кролика. Ага. А вас? О! Як? У мене два кролики. Я в шоці. А, взагалі, так. Дивіться. Є продовження? Є продовження. У цього дивіться, фокусу. Один кролик. Так. Плюс один кролик. О, зажміть в руці. І буде ціла сім'я. Один плюс один. Ну, мають бути діти зараз.
Ви вгадали. Ви розумієте, там, де два кролики, все останнє порахувати неможливо. Відкривайте руку. Ви бачите, маленькі кролики. Маленькі, їх чотири. Чотири відразу. Ціла сім'я. Ціла сім'я кроликів. Взагалі складно придумувати нові номери, фокуси? Так, дуже складно. Скільки займає цей процес? Скільки він триває? Це не просто процес, це тільки ідея, потім треба йти до майстра, який він починає виготовити реквізит, фокусник. А буває, що не виходить, і все. І знову треба щось повторяти, щось новеньке. То дуже так тяжко. То як прогрес, то як придумати якийсь там стартап. А хто вигадує, як приходить сама ідея? Це дуже тяжко, то ніхто не скаже, як воно приходить. Творчий процес. Та він прийшов, він може прийти прямо зараз, а може через місяць. Муза прийшла, муза прийшла. То як поет сидить, записує вірші, так само, як вам приходить ідея, ви швиденько її записали. Це неможливо вирахувати. Це репетиції по 5 годин в день. От скажіть, будь ласка, пане Михайло, ми знаємо точно, що у вас скоро має відбутися концерт. Що це за концерт? Розкажіть трішки, анонсуйте. То дуже цікавий концерт. Це поєднання, синтез музики і ілюзії. Так. Ага. Магії, можна так сказати. Ну, В нашій країні такого ще не було. Навіть так. Так. Нові номери будуть? Воно було, але минулого року ми виступали з нами. У вашому авторстві будуть нові номери? Можливо, чимось будете дивувати таким, чого до цього ще не було? Ні, ну якби було вже, тому що ми з тим працюємо, то вже відпрацьовані номери, то не так просто. То як грати на скрипці. Знаєте, підходить людина, каже, ви знаєте, в мене завтра концерт, навчіть мене грати на скрипці. Добре, а які конкретно? Будуть номери з кроликами, можливо, з картами? Ні, це маленькі, з картами будуть, з картами. Я можу відразу вам передати вашу сім'ю. Це є мікромагія, а є сценічні фокуси, які працюються на сцені. Люди ж мають бачити, що з такими кроликами нічого не побачать. А скажіть, будь ласка, де саме буде відбуватися і коли, у котрій? Розказуйте. Запросіть наших глядачів. Запросіть от зараз, в прямому ефірі. Це буде 3 листопада. 12-й годині в чудовому залі Дома художника. А скажіть, от таке запитання. Я знаю, що артисти циркові в різних там приміщеннях, сценах виступають, все. Чи складно вам ось перенести сценічну оцю от ілюзію з місця на місце і які, з якими складнощами ви стикаєтеся? Ну, дуже складно. Ну, якби не складно, але складно. Тому що треба привезти, поставити, висувати світло спеціально, тому що фокус може не вийти без того світла. Бачите, як. Світло. Тобто є нюанси ілюзіоністів. Тобто дуже темно, людям не видно, дуже яскраво видно секрет фокуса. Тобто тут ще має бути загадкове світло або правильно виставлене світло для того, щоб фокус вдався. Так, що, скажіть, будь ласка, з чим ще працюєте? Ми от говорили, що ви працюєте з картами, так? Працюєте з жінкою? Які у вас з дружиною є номери спільні? Ну, спільні, я вже казав, це трансформація костюмів. Так. Номер ви бачили спільний з голубами. Так. І в неї є навіть не тільки спільний, в неї є номер. Сольний номер. Сольний номер. Та снігом Давіда Копперфільда. Дуже цікаво. Сподіваюся, що наші глядачі так само зацікавилися, як ми, і будуть мати змогу прийти до вас на концерт і побачити все на власні очі. Ну, а я нагадаю, що у нашій студії усіма тонкощами циркового мистецтва ділилися та привідкривали завісу таємниць сценічної магії Михайло Жаворонков та його дружина Наталія. Ілюзіоністи, режисери, постановники Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтва. Дякую, що прийшли. Дякую, що поділилися цікавою інформацією. Ну, а ми будемо з вами прощатися. Наш ефір закінчується. Дякую, що провели з нами ці 2 години. Ну, і сподіваюся, що наш ефір приніс вам масу користі і позитиву, а завтра буде ще цікавіше. І будемо підіймати не менш актуальні теми, зокрема, про таке. Усесвітній день боротьби з інсультом, який відзначається 29 жовтня, поговоримо з неврологом та реабілітологом про причини хвороби та шляхи її подолання. 31 жовтня Київ представить досягнення міських сервісів, створених на основі сучасних технологій. Дізнаємось першими усі подробиці проведення Smart City Forum 2018. Що цікавого читати дітям?
До нашої студії завітає письменниця Олена Осмоловська, яка знає відповідь на це питання, адже створює для них незабутні казки. Тож лишається тільки побажати вам приємного, гарного дня у Мегаполісі. Ми з вами прощаємося, а вже завтра ви зустрінетесь з іншими ведучими. Тож не забудьте вмикнути телеканал «Київ» о 13:00. А зараз маємо передавати слово нашій колезі Олександрі Литинській. Із СТН вона вже підготувала для вас добірку свіжих новин. Тобі слово. Так, колеги, вітаю. Хотілося б одразу сказати, що не всі новини, на жаль, добре. Зокрема, поліція розповіла подробиці жахливого вбивства двох дітей, що стали Лося днями на Позняках. Про це і не тільки розкажемо вже за мить. Добрий день. Про найважливіші новини неділі у випуску СТН. В озері у Дарницькому районі знайшли тіла двох дітей. У вбивстві підозрюють їхню матір. Після того, як у п'ятницю до поліції звернувся її колишній чоловік із заявою, що жінка забрала спільних дітей та зникла, її за орієнтуванням затримали в неадекватному стані неподалік від Чернігова. Дітей з нею не було. Жінка розповіла, що син і дочка пішли купатися на озеро Срібний Кіл на Позняках. Правоохоронці і водолази одразу виїхали до водойма, однак пошуки дали результати лише сьогодні вранці. За 3 метри від берега виявили тіла 6-річної дівчинки та 5-річного хлопчика. Проти їхньої матері порушили кримінальну справу. Жінка може опинитися за ґратами на 15 років, а то й довічно. Було встановлено, що жінка приходила до піцерії, там вона спускалася з дітьми до води, але потім вийшла знову на тротуар і пішла вздовж озера. Більше про неї нічого було невідомо. Близько 14-ї години за орієнтуванням її було затримано нарядом патрульної поліції поблизу міста Чернігів, куди вона йшла пішки в неадекватному стані. Після чого туди виїхав чоловік, він її достав ввечері вже до Дарницького управління поліції, де жінка повідомила, що вона пішла з дітьми купатися до озера Срібний Кіл, де діти потонули. Сьогодні відзначають 74-ту річницю вигнання нацистських окупантів з України. Під час Другої світової саме на території нашої держави відбулися ключові битви за визволення Європи від нацизму. Силами 4 українських фронтів, які налічували більше 2 мільйонів вояків, із січня 1943 до жовтня 44-го року було проведено низку наступальних операцій, що дозволили витіснити німецькі та угорські війська. У Києві сьогодні вшанували загиблих воїнів урочистим покладанням квітів до пам'ятних знаків і обелісків. Раніше ця дата мала назву «День визволення України від фашистських загарбників». Сьогодні Інститут національної пам'яті пропонує використовувати термін «вигнання нацистських окупантів з України». Адже 28 жовтня 1944 року Україна не стала вільною державою, а свою незалежність здобула лише 1991-го. Та зміна назви свята жодним чином не применшує героїчного подвигу українців. Ті безпосередні учасники, ветерани, які брали участь в визволенні Києва, вони боролися за місто, вони боролися за своїх рідних, за свої сім'ї і за майбутнє їхнє. І наш обов'язок пам'ятати про це, наш обов'язок шанувати їх, дякувати їм за нашу свободу. Будувати майбутнє можна тільки повністю щиро розповівши свою історію. В цій історії були різні сторінки, були світлі, були темні, але так само, як не можна викидати, не можна виривати сторінки з книги, не можна викидати сторінки з історії. Вони в нас були, і ця сторінка насправді славетна. Ми тоді у складі тієї країни перемогли найтяжче зло, яке знає на сьогоднішній момент людство, ми перемогли фашизм. І до війни з Росією. На Донбасі сьогодні від початку доби бойовики окупаційних військ здійснили один обстріл у бік позицій Збройних сил України поблизу Авдіївки. Учора окупанти 15 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил, внаслідок чого один український воїн загинув. Незаконні збройні формування вели вогонь з мінометів калібрів 120 та 82 міліметри, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї.
Опорні пункти підрозділів об'єднаних сил в районі Водяного противник за добу обстрілював тричі, зранку з мінометів калібру 82 мм, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї в обідню пору із застосуванням мінометів того ж калібру, гранатометів різних типів та великокаліберних кулеметів. Позиції українських військових неподалік населеного пункту Піски окупанти обстріляли двічі, застосовуючи 82-мм міномети, гранатомети, кулемети великого калібру та стрілецьку зброю. ДТП з перекиданням сталося рано вранці у столиці на Кільцевій. Водій не впорався із керуванням та вилетів з дороги у кювет. Потужний удар припав на правий бік машини. У момент аварії, як повідомляє інформатор, в автівці перебувало троє людей – два чоловіки та дівчина. Вони самостійно вибралися з машини, а коли приїхали патрульні, відмовилися говорити, хто ж перебував за кермом. Внаслідок ДТП незначні травми отримала дівчина, її госпіталізували. Київ шукає альтернативу маршруткам. Про це розказав в ефірі нашого телеканалу мер Києва Віталій Кличко. Він нагадав, що за останні кілька років для міста закупили 100 автобусів, більше сотні тролейбусів та 45 сучасних трамваїв. І на цьому не спинятимуться, адже замість їздити на маршрутках, люди обиратимуть комфортний громадський транспорт. Нам потрібно закуповувати сучасний громадський транспорт. Ті маршрутки, які знаходяться зараз в Києві, це і забруднення середовища, перевантаження доріг. На сьогоднішній день альтернатива цим маршруткам – це комфортний, великий громадський транспорт з низькою підлогою, з комфортними умовами, відкритий, сучасний, з Wi-Fi. Також метою на наступний рік очільник столиці назвав наведення ладу з паркуванням. Тоді стане легше пересуватись містом, і це дозволить залучати інвестиції у будівництво паркінгів. Держслужба зайнятості запустила онлайн-платформу із профорієнтації. Її користувачам пропонують пройти, зокрема, тест на тайм-менеджмент, комунікабельність, уміння працювати в команді та стресостійкість. Зареєструвавшись на цій платформі та давши відповіді на усі запитання тестів, можна, не виходячи з дому, визначитися із новою професією, що затребувана на ринку праці. За статистикою столичного центру зайнятості, серед зареєстрованих безробітних 88% мають вищу освіту, натомість на ринку бракує робітничих спеціальностей. Міносвіта хоче запустити для вчителів онлайн-курси з протидії булінгу. У відомстві кажуть, що назбирали чимало методичних розробок та створили робочу групу, яка займається об'єднанням усіх матеріалів для онлайн-курсу. За кілька місяців планують його презентувати. За даними ЮНІСЕФ, понад 60% дітей у світі віком від 11 до 17 років зіштовхнулися з булінгом у школі і майже чверть стали його жертвами. А в навчальних закладах України тільки торік зафіксували понад 100 тисяч звернень до психологів, від учнів, учителів та батьків щодо цькування. День автомобіліста та дорожника сьогодні відзначають у столиці. За доброю традицією, вже понад 40 років до свята на Подолі виставляють ретро-автомобілі. Цей рік не став винятком. Більше сотні раритетних автівок заполонили контрактову площу. Від радянських автобусів, копійок та «Волг» до військових автомобілів і ексклюзивних іномарок. Усі вони на ходу. Для поціновувачів – трохи новіших, але спортивних карів на площі проходять показові заїзди, змагання з дрифту та ретро-раллі. Форд АА. Просто полуторка. По-нашому ГАЗ АА. Автомобіль, який їздить на всьому чому завгодно. На керосині, на бензині, дуже неперебірливий. На спирту. Так. На спирту, на самогоні дід розповідає, як селі він їздив. Абсолютно правда. Возить все, що завгодно. Війна була, до війни, по війні піднімали господарство. Випускали його з 1932 по 1947 рік. Це «Волга ГАЗ-21», вона 66-го року випуску. Вот. Она не в оригинале, потому что тут много оригинальных машин. Но когда ее покупал и ремонтировал, то есть были задачи для ежедневной езды. Машину я приобрел в 2004 году. С 2004 года вот практически каждый год я являюсь постоянным участником. У мене усе з новин. Інформаційні підсумки тижня не пропустіть о 21-й годині.